Чернівецька область утворена 7 серпня 1940 року. Розташована на заході країни в межах Передкарпаття та східної частини Карпат. Площа 8,1 тисяч квадратних кілометрів. Межує з Вінницькою, Івано-Франківською, Тернопільською, Хмельницькою областями, а також з Румунією та Молдовою. Населення області – 891 тисяча осіб. Південно-західну частину займають українські Карпати, що складаються з низки паралельних хребтів до 1400 метрів заввишки. На північний схід від Карпат простягаються передгір'я, що являють собою погорбовану місцевість. Північ області займає прут Дністровське межиріччя, у середній частині якого лежить Хотинська височина з найвищою вершиною рівнинної України горою Бердою – 515 метрів. Тут поверхня почленована каньйоноподібними долинами річок, ярами і балками. На заході поширений карст. З корисних копалин відомі фосфорити, гіпс, кварцові й глаукоднітові піски, глини, вапняки, мармур, графіт, буре вугілля. Є мінеральні джерела та лікувальні грязі. Клімат області помірно континентальний, літо прохолодне й вологе, зима помірно холодна. Головні річки – Дністер та притоки Дунаю – Прут із Черемушем і Серед. З об'єктів природно-заповідного фонду виділяються Вижницький, Черемоський і Хотинський національні природні парки.